Це один із трьох шелтерів Запоріжжя, яким опікується громадська організація «Захист жінок України». У ньому півтора року живе разом із чоловіком переселенка з Енергодара Тетяна Біліменко. Жінка розповідає, сплять на двоярусному ліжку, мають у користуванні кухню, душову та пральну машину. Тут у нас кухня. Отут ми готуємо кушати. Нині прихистки громадської організації запрогували за електроенергію, обслуговування приміщень, вивіз сміття та водопостачання – близько 100 тисяч гривень, розповідає голова захисту жінок України Любов Кінчевська. За її словами, якщо шелтери відключать від послуг, то вони більше не зможуть надавати допомогу ВПО. У 23-му році нам компенсували ці послуги комунальні міграційна служба МОВ. А у 24-му році ми отримали від благодійного фонду «Карітас України». Ну, це було до квітня місяця, а після квітня місяця у нас же борги, які ми ще не можемо саме виплатити. Так як ми являємось неприбутковими організаціями, і в зв'язку з цим з нами і працюють міжнародні партнери. Схожа проблема і в шелтері благодійного фонду «Артак разом до мрії». У ньому тимчасово проживають маломобільні люди з окупованих та прифронтових територій. За словами директорки фонду Наталії Ардальянової, цьогоріч у серпні постало питання щодо закриття прихистку. Адже платити за роботу санітарів, їжу та комунальні послуги вони самі не в змозі. Запоріжжя – це місто прифронтове і здесь офіційно не може бути розміщена геріатрія, тому це наш шелтер майже єдине місце, котре може допомагати цим людям. Ситуація дуже критична, тому що завдяки СхідСОСу ми існували, ну, так скажемо, безболісно, і нам не доводилось там шукати донорів. От. Але проєкт саме на цей шелтер і саме на фінансування деяких програм він закінчився. Ми звертались до кластерів, всі кластері, всі проблеми знають, координаційний штаб, але на зараз проблема не вирішена. Нині проблеми з оплатою комунальних послуг є у 7 шелтерах Запоріжжя, розповідає Любов Кінчевська. За її словами, приміщення для них надавала міська рада в оренду за 1 гривню на рік. Тож саме до них звернулися і для вирішення питання із заборгованістю за комунальні послуги. Звучали пропозиції, щоб надати компенсацію з міської, місцевого бюджету, щоб міська влада оплачувала комунальні послуги. Звучала пропозиція, що будуть надаватися ВПО компенсація на житло. Ну, і тому ми звернулися з тим, щоб нам надала пропозицію Міністерства реінтеграції, як вирішити це питання. У департаменті з управління житлово-комунальним господарством міськради Суспільному повідомили, що з цією проблемою звернулися до Асоціації міст України, аби там ініціювали зміни у постанові Кабміну, яка передбачає надання компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення ВПО. І внесли до неї громадські організації та благодійні фонди, які орендують приміщення комунальної власності. Ми подаємо інформацію до міської ради, міська рада передає до обласної воєнної адміністрації, обласна воєнна адміністрація надає інформацію до держави і держава компенсує ці комунальні послуги згідно наданої інформації. Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.